В приміщенні 25 майбутніх військових. Решту заберуть дорогою в центрах комплектування інших населених пунктів області. Це фінальний етап відбору новобранців. Повторно з ними спілкуються психолог, лікарі, перевіряють наявність всіх необхідних документів. У нас призиваються на контракт особи від 18 до 45 років, які виявили бажання, пройшли медицинську комісію, не були засуджені обов'язково, пройшли тести. Тобто ми убедили, що вони готові до виконання різних завдань і морально, і фізично. Новобранців по черзі викликають за стіл до спеціалістів. Звіряють дані, питають, чи людина не змінила своїх намірів. Є особи, які вже взяли письмові згоди від командирів військової частини, які бажають їх прийняти до себе. 27-річний Олександр в цивільному житті займався малим бізнесом. Зараз вирішив стати до лав Збройних сил. Чоловік розповідає про свою мотивацію. Пішов батько, мобілізували. І також ми з ним порадились і пішли разом. І тепер я тут. Після навчального центру Олександр планує продовжити службу у військово-морських силах. Дуже сподобалася частина, поспілкувався і прийняв рішення буквально за один час. Тетяна зі Снігурівки. Дівчина каже, що вже знає, де на неї очікують після навчального центру. Дійшла до того, що йду в авіацію. В мирному житті домогосподаркою була. До війни був свій маленький бізнес. Прийшли, звільнили від цього. Тому я вирішила, що потрібно йти і захищати свою батьківщину. Такі відправки відбуваються щомісяця, говорить Сергій Луценко. Зазвичай це 50-55 людей. Тих, хто добре себе зарекомендує, відправлять на навчання за кордон. Тим, хто ще не визначився із місцем подальшої служби, після навчання запропонують варіанти, говорить Сергій Луценко. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.